За 4 роки було втілено в життя 50 мікропроєктів. Громади найактивніших сіл Ізяславщини, Летичівщини, Білогірщини, Славутщини, Городоччини, Деражнянщини, Красилівщини та Шепетівщини уже побачили наслідки своїх зусиль. Замінені на нові вікна у школах, відремонтовані ФАПи, функціонують водогони, придбано шкільні автобуси, запроваджено системи енергозбереження у клубах та інших об'єктах соціальної сфери. Міжнародні донори фінансують лише ті проекти, у які вкладає кошти ще й сама громада та місцева влада. У нашому краї обласна державна адміністрація на усіх рівнях активно сприяє реалізації таких програм. Однак не у всіх районах усвідомлюють важливість подібних проєктів. Нам дійсно треба активізувати наші зусилля, наш ентузіазм місцевих громад, кожного жителя нашої області, для того, щоб ми більш активно впроваджували ці програми на теренах нашої області. Хмельниччина – одна з тих областей держави, де фінансова допомога іноземних донорів потрапила у найбільш благодатний ґрунт і дала одні з кращих результатів. Коли зустрічаєшся із тими жителями сіл, селищ невеличких, які бачиш радість в очах, що їхні діти вже з нового навчального року йдуть в утеплені класи, дитячі садочки відкривають двері теплими стінами, відкриваються нові ФАПи, то віриш в те, що з цими людьми, спільними зусиллями, можна все зробити. У Ізяславському районі громади вже вишикувалися в чергу, аби взяти участь у черговому етапі проєкту. Самі люди, які організувалися в громади, зрозуміли, що якщо сидіти і ніяких дій не проводити, то ніхто не прийде, ніхто їм цих нагальних соціальних проблем, які є на їхній території, не вирішить. Місцевий розвиток, орієнтований на громаду, допоміг людям на селі відчути свою значимість, зрозуміти, що саме від них залежить добробут їхньої малої батьківщини. Тепер варто усвідомити, іноземці готові допомагати фінансово, однак не фінансувати 100%. Без залучення громад не буде виділення і прийняття участі ніякої міжнародної структури в розвитку того чи іншого регіону. Це номер один, що ми повинні відчути і зрозуміти це. Другий етап проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», розрахований ще на 4 роки. Його загальний бюджет – понад 17 мільйонів євро, у середньому по 400 тисяч доларів США для кожної області. Його реалізація дасть можливість вирішити чимало проблем на місцях. Однак виграють ті, хто буде найбільш переконливим. Ми не будемо розподіляти ресурси рівномірно для кожної області, а враховуватиму при ухваленні рішення про розміри фінансування, досвід попередньої співпраці, ефективність реалізованих проєктів. Громади, охочі допомогти собі за сприяння ПРООН та ЄС, вже з наступного тижня можуть подавати свої заявки на участь у другому етапі проєкту. Хто буде спритнішим та переконливішим, той матиме більше шансів отримати ресурси для покращення власного життя. Анна Бендюк, Андрій Храбуст, Іван Мовчан для Подільської панорами.